Друзі, привіт! До скорозу. Я щойно побавився гру почати знову. Це настільна гра, її можна бавити в кафе, в будь-якому приміщенні чи навіть на вулиці, де вам завгодно. Скажу, що я досить скептично відносився спочатку, коли мене хлопці, автори цієї гри, витягували величезною кількістю переписок і імейлів, щоб з нею побавитися. Тим не менше, прийшов, пограв, було ще кілька, крім мене, троє інших класних чуваків, і скажу, що все було класно. Тобто є можливість побавитися, подивитися на точки зору того, як ви розвиваєтеся там в сферах сім'ї, життя, здоров'я, відносин чи навіть бізнесу. І, мабуть, що важливе, це те, що ця гра дає можливість задуматися вам, звати в першу чергу себе, так? Чи ти чесно перед собою, так, в першу чергу. Тому що все ж таки це комунікація, ти відкриваєшся до інших людей. Фішки, знаєте, є певний принцип gamification, але основне так, це переосмислення того, що робиш ти сам. І коли є зав'язка багатьох інших факторів, як сама гра, як інші люди, так, карточки, де ти даєш на запитання, воно вкупі дає оцей класний ефект, який дає тобі можливість так ще раз звернути всередину і, я не скажу там відразу зрозуміти, а принаймні так, от, подумати про ті речі, як можна стати кращою людиною у багатьох різних сферах. Тому я реально, так, мені за гроші не платили, я реально щиро бажаю попробувати принаймні гру почати знову. І це може бути хорошим доповненням до будення так вашого чи класних посиділок з друзями ввечері там, за будь-яких умов. Щиро бажаю все найкраще, він був Орезуб. І, ну, побавтеся, спробуйте, буде класно, обіцяю.